Добрий день, чистовані русини! Починаємо передачу «Недосказаної». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям-русинам, русинкам і всім людям благої волі. Тема нашої передачі днес така. А живеш на землі русинов, то уважай своє і пак запишися русином. Це наша земля русинов, ми тут живемо вище 1000 років. І здавна карпатські русини жили компактно від Восточних Карпат до Восточних Альп. А русини стали християнами із 863 года, уже вище як 1150 літ ми християни. І за цим мій перший вопрос. У Словакії йде перепис народа. Як ся хуснують цим правом русини Пряшівщини, пак у них уже є європейська свобода? Цивілізовані страни проводять раз у 10 років перепис, аби знати ситуацію в державі. Чому у нас бояться переписа, не знаю. Вопрос серйозний. Може, чиновники бояться відкрити реальний стан речей у державі, де сиділи мільйони людей, і яка ситуація із другими вопросами. Перепис має бути максимально чесний. Максимально держава має бути зацікавлена не фальшувати перепис, як то робилося в наших попередніх переписах. Просто фальшували, грубо фальшували, бо боялися вказати точне число русинів. І тим самим держава і чиновники робили конституційний злочин і злочин проти держави, бо вони мусять знати реальний стан, а не брехливий, або, що дається у тій пропаганді. Ми раді, що русини Пряшівщини мудро і активно організовують людей русинів до перепису, як вони кажуть, до списування людей. Ми також призиваємо всіх русинов у Словакії, котрі мають прямое коріння. Це мають діда русина або бабку русинку, а самі вжися словакізували. Найдіть у собі силу і мудрость і мужність записатися русинами. Чим зробити велике благо для русинов Пряшівщини, ну і для нас, русинов Закарпаття, і для русинов цілого світу. Вспомнім, що у 19 році, коли формувала Перша республіка Чехословакія, Словакія туди не зовсім законно приєднала русинську Пряшівщину до себе, до Словакії. А там було вже тоді 300 тисяч русинов. Аж би цей регіон русинський не пережив нещасний комуністичний період словакізації і щось подобне і дни стерплять, то мало бути русинов в Словакії, як кажуть спеціалісти, коло 2 мільйонів людей русинської національності. Виходить, нині майже 1,5 мільйона русинов є, але вони словакізовані. За 30 років русини Словакії много зробили. Аби повернутися на свій язик, культуру. У них, правда, на нашу думку, є така одна проблема. Зробили цю проблему і медвежу послугу. Коли прийняли рішення согласитися на неку кодифікацію русинського язика у формі, як вони кажуть, условно, штандарт пряшівського русинського язика. Но тот язик, на думку спеціалістів, наших лінгвістів, має такий катастрофічний стан словакізованості, що в будущому такий язик сам довершить словакізацію русинов, як ото робить тепер відкриту словакізацію уніатська церква на Словакії. Може, після переписа списування людей ліпшим лінгвістам вдасться зробити введення або поправку, кодифікацію, чим найближу до оригіналу русинського древнього язика. Бо вже днес сміються деколи українці на Словакії, що їх русинський словар – це українсько-український. Красний ролик на днях записала русинка Яна Трущинська-Сива. Вона акторка і режисерка театра і удивительний переводчик текстів других на русинський язик. І так од неї
повіяло живостю русинського язика і силу духа, таку мотивацію добру, щоб видіть, що мусить кожен русин, кої послухає, записатися русином, аби присокотити своє. Радуюся, що подобних діалогах американських русинов Джона Рігетті і Марії Сильвестрі на днях ми читали теж свіжі думки. Вони пишуть, ми знаємо, що Україну, що касається перепису, ще ніч не заплановано. Русини, на жаль, там не мали можливості ідентифікувати себе законно такими на переписи в Україні, бо перепис то путали, то фальшували, то злочинно не уводили графу русини. Но с присутствием більшого количества русинов в Словакії или лемков русинов в Польщі, вони кажуть, закладується фундамент під можливість русинам записати свої настоящі національність і язик, також при переписі на Україні. Ну а чи наконець заганьбляться власти України так тупо і грубо нарушати права русинов 30 років, яка оказалася май удивительно проукраїнська, продержавна. Вірність русинов Закарпаття Україні і законопослушність, як один каже журналіст, так мучилась спецслужби, бо їм, навірно, приходила рознарядка знайти сепаратистів, а вони ніяк не можуть знайти сепаратистів і мусили собі готувати своїх агентів таки робити заказ. Вспомним, і мене судили по тупим політичним мотивам. Причому, напомню, єдиний случай у світовій практиці, коли мене суд не допустив до апеляційного суда. Апеляційний суд в Ужгороді не прийняв від мене апеляцію, а пустили мене в Київ до такого суда, називається спеціалізований, котрий ніч не робив, був незаконний, і я оказався суженим судом першої інстанції. То навіть в совєтське время такое не робили. В общем, крайній злочин, який, на жаль, не увидів навіть близорукий суд Європи, ЄСПЧ, Європейський суд по правам чоловіка. Я це вдивляю. То ли вони сознательно не увиділи, бо це для суда ЄСПЧ катастрофічна ганьба. Далі американці наші русини пишуть, що через місних русинов із Закарпаття наблюдається рост числа жителів сусідніх Польщі і Словакії, і навіть в Європі. А й це може пробудити їх як заробітчан, як колись спомним русинов, котрі пішли в Америку, будучи уніятами, а вернулися відти православними. То ту свою роботу може зробити і то, що у Європі не є антирусинської державної політики, там влада не угрожає русинам тюрмами або судами, як то робиться у нас, причому публічно. І можуть попробувати в конечному ітогові добитися того же права в Україні. Звісно, критикує або дає оцінку язику штандарту Пряшівському не ліпша ситуація з язиком і у нас. Правда, інтересно буде нашим людям знати, що недавно в ужгородських школах устроїли урок рідної мови. То кожен рік. Тобто, по закону України, в цей день предписано дітям різних національностей у класі учити і говорити з учителькою кожен по-своєму. По-ромськи, по-мадярськи, по-словацьки, по-русинськи, по-румунськи. Но відділ освіти кожен рік рекомендує вчителькам проводити урок рідної мови, удивляюся, як української для всіх. Геби рідна мова всіх дітей і є лише українська. Но якщо по закону України українська мова вписана в кожен день школи, кожен урок український, кожна передача українська, інших бути не може, то що їм дає пресловута демонстрація ще один день робити показово у школі день рідної мови, але української, скривши по закону мову дітей, наприклад, русинську. У наших класах в Ужгороді половина дітей, а може всі діти, владіють русинським язиком. Тобто їх батьки або русини, або владіють русинським язиком. Думаю, що то все змінить колись, но
школа не розуміє самого смисла урока рідної мови. Тут напрошуються також стихи наших русинов, котрі б нині звучали адресно для Словакії, Польщі, ну, звісно, і для нашого Закарпаття. Не заганьбіться, русини, ви язика свого, не зичений, не крадений, а даний нам від Бога. Не заганьбіться, русини, ви свого рудного народа, бо всі єсмя ми, його діти, прадавнього і славнішого рода.